придбати сувеніри ручної роботи, елементи декору, чай або лікарські трави, кімнатні рослини. Із 16 грудня у виставочному павільйоні ботанічного саду ДНУ відкрилася святкова виставка-ярмарок. За словами директора, організовують захід не вперше. Це, каже, і співробітникам корисно, і, звісно, трошки заробляють на потреби ботсаду. У рамках святкової виставки планують проводити різноманітні майстер-класи та навіть обіцяють допомогти знайти нестандартний аналог новорічній ялинці. Ну, ось криптомалія японська, до речі, в нас вони маленькі, але якщо їх вірно вирощувати десь на веранді, зимовий період вони повинні десь рости при температурі від 0 до 5 градусів. Кипарисики також можуть слугувати ялиною, власне. Є невеличкі, скажімо так, сувенірчики із гілок хвойних рослин та шишок, то відповідно новорічних прикрас, ви бачите. Тобто все для того, щоб зустріти Новий рік.